Гайда співати, з нами бруд перемагати. Учні 4 Б-класу Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 4 долучилися до челенджу від UNICEF Ukraine. Увага на екран! Давай, давай, давай пам'ятати, давай здоровий рух не спиняти. Ми знаємо, що в чистому світі виростуть здорові діти, виростуть щасливі діти. Праці умивайся, чисти зуби двічі. Вимивай свій посуд, чистота всі мичі. Рушничок для тіла і для рук окремо. Там, де чисто, чисто, там, де в нормі гігієна. Давай, давай, давай пам'ятати. Давай здоровий рух не спиняти. Ми знаємо, що в чистому світі виростуть здорові діти, виростуть щасливі діти. Hi guys.